Позбавити Росію та Білорусь участі в літній Олімпіаді 2024 року. Цього домагатиметься українська делегація у парламентській асамблеї Ради Європи. Відповідний проєкт резолюції вже підготували. Сесія ПАРЄ триває цього тижня у Страсбурзі. Там вважають кульмінацією сесії питання про війну в Україні і про участь в Олімпіаді у Парижі спортсменів із країни-агресорки Росії та її країни-союзниці Білорусі. Раніше Мінспорту офіційно заборонило збірним України брати участь у змаганнях, де буде представлено Росію або Білорусь. Ну, на сесії ПАРЄ Євгенія Кравчук прибуває народна депутатка, голова комітету ПАРЄ з питань культури, освіти, науки, спорту і медіа. Вона просто зараз долучається до нашого ефіру. Вітаю вас. Вітаю. Пані Євгенія, наскільки потужне лобі в української делегації, аби змусити наших партнерів ухвалити термінову резолюцію про недопуск російських та білоруських спортсменів до участі в Олімпійських іграх у Парижі? І чи є у вас план Б на випадок, якщо достукатися до наших союзників не вдасться? Ну, для того, щоб достукатися і пояснити, чому нейтральність не варіант у випадку росіян і білорусів на Олімпіаді і параолімпіаді, ми провели уже попередні слухання і в комітеті, який я очолюю, і на засіданні постійного комітету, який об'єднує голів делегації, голів комітетів. Тому ця позиція, вона вже проговорена і насправді підтримується переважною більшістю країн. Можуть бути хтось, хто не прийде на голосування, ну, там, це традиційно список країн, там, Азербайджан, Вірменія, от не розраховую, що вони будуть голосувати за недопуск росіян і білорусів, але тим не менше резолюція уже як така є, тобто вона вже підготовлена, її варіант на рівні комітету, і вчора на засіданні комітету її прийняли одноголосно. Тому зараз основне завдання підготуватись до голосування у четвер, і це буде кульмінацією взагалі цієї літньої сесії, бо ми матимемо дві резолюції, одну про Олімпіаду і другу загалом про політичні наслідки агресії Росії проти України. І тут ми будемо включати і останні злочини росіян на в Херсонській області, підрив Каховської дамби, екоцид, а також будемо звертати увагу на те, що росіяни уникають санкцій, тобто отримують деталі для ракет, для зброї, в обхід санкцій. Тому це така програма максимум наша. І ну, ми бачимо, що розуміння з боку країн, які входять до Ради Європи, є. І в питанні Олімпіади, і в питанні підтримки України загалом. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, просто цікаво, от на тепер вам ще доводиться зустрічатися там на парламентській асамблеї з нерозумінням, чому, ну, знаєте, з цим поглядом, що спорт поза політикою, там, мистецтво, культура поза політикою. Я не говорю зараз про агентів впливу Росії, так, але я говорю просто про відверте нерозуміння проблеми. Безумовно, так і є. Є такі думки, що ну це ж спортсмени там вбивають, це ж війна виключно Путіна. Але для цього є додаткові аргументи. І власне, ну ми цим і займаємося. Пояснюємо, що спортсмени російські, вони в ЦСКА і в Динамо, це клуби армії, відповідно, і Міністерства внутрішніх справ, які беруть участь, тобто в них погони фактично. Вони отримують гроші із бюджету, як і росіяни, і білоруси. Це країни, власне, які винні в агресії. Росія, безумовно, і визнана ПАРЄ, як та, яка розпочала war of aggression, так, агресивну війну проти України. І більше того, спорт завжди використовувався диктаторами. Це і Путін, і Гітлер, і в інших країнах використовується як елемент пропаганди. Бо на одному із відбіркових чемпіонатів Катарі, де взяли участь нейтральні атлети, і один із них виграв навіть золоту медаль, його Путін привітав через кілька годин і сказав, що це там лучша школа дзюдо, там представитель нашої школи. Відповідно, це є. І, ну, скажімо так, додатковий аргумент з'явився буквально два дні тому, особливо для французів, які коливалися. Це заява керівника федерації з боротьби,
який заявив, що ну раз нас не хочуть бачити як спортсменів там під прапорами, а хочуть, щоб ми там були як refugees, як фактично біженці, то нам потрібно приїхати в Париж на танках. Ось і всі крапки над «і» розставлені після цього. Абсолютно. От ви зараз навели аргументи, і це абсолютно має спрацювати. Скажіть, будь ласка, також заплановані термінові дебати щодо політичних наслідків агресії Росії проти України. А які саме питання підніматимуться і що ви пропонуєте? Власне, я коротко назвала, які наші основне завдання, звичайно, це актуалізувати останні злочини Росії. Зафіксувати так, що парламентська асамблея покладає вину на Росію за підрив дамби. Зафіксувати, що це екоцид і це також за це Росія має відповідати. Також ми будемо фіксувати власне результати проведення Рейкявіцького саміту. Бо нагадаю, що в травні місяці лідери країн Ради Європи зібрались. І якби не Україна, не війна, то мабуть би і не зібралися. Останній раз це було 18 років тому, і підписали і створили реєстр збитків. І ось вчора ми обговорювали з генеральною секретаркою, коли він запрацює. Ну орієнтовний місяць початку роботи цього реєстру це вересень. Тобто, з вересня ми сподіваємося, що українці, як фізичні особи, так як і представники держави, зможуть подавати цей реєстр збитків, вже заповнювати аплікації. Ну але попереду ще велика робота, тому що ми хочемо, щоб це був повноцінний компенсаційний механізм. Бо цей реєстр збитків буде реєстр того, що ми втратили, але ми хочемо отримати компенсації з російських грошей. А якою буде процедура такого реєстрації, як правильно сказати? Штаб-квартира буде в Гаазі, але це не означає, що українцям треба їхати до Гааги, щоб написати там 10 довідок і отримати там колись компенсацію за те, що вони втратили. Буде і філіал в Києві, і можливість подати дистанційно. Наступного тижня буде координаційна зустріч тих країн, які долучилися. Це 42 країни, до речі, не лише країни Ради Європи, але й Сполучені Штати, Канада і Японія. І разом це всі країни Великої Сімки. І має бути обраний директор цього фонду, директор цього організації, яка буде створювати реєстр. Ну, але звичайно, що це все під егідою Ради Європи, і Рада Європи там надає експертну підтримку, і все це має запрацювати, я сподіваюся, до осені. Угу. Ну і про ще один реєстр, якщо дозволите. Ваша колега Марія Мезенцева буквально вчора напередодні заявила, що Україна запропонувала резолюцію. В резолюції пункт про реєстр країн, які допомагають Росії обходити санкції. А які шанси, що він буде проголосований, як ви вважаєте? А я чому питаю? Адже видання «Політико» оприлюднило розслідування про те, що росіяни у своїх там гвинтівках використовують американські набої, тобто їх продовжують постачати західні компанії. Ну і не лише в гвинтівках, а ось те, що вони ракети роблять із комплектуючих. Так. Це вже це ракети, якими бомблять Україну зараз. Це ті ракети, які були зроблені уже після 24 лютого 22 року, тобто після того, як санкції були запроваджені. Очевидно, що є канали постачання через різні країни. От власне їх треба всіх виявити. І ті країни, які виробляють чи деталі, чи набої, чи будь-що, мають перевіряти, кому вони продають. Потім воно через якусь третю країну опиняється зрештою в Російській Федерації. Тому я оцінюю можливість цієї правки, прийняття цієї правки про рекомендацію створення реєстру як дуже високу. І це одна із цеглинок, так? Бо це ж не означатиме, що там завтра він буде створений. Але це політична воля представників 46 країн, які якраз відзначають, що проблема із обходом санкцій є. І ще одне питання про співучасть Білорусі у депортації українських дітей. Ми знаємо, це питання передали на розгляд міграційного комітету ПАРЄ. А коли його можуть розглянути? Ну і чому це так важливо, будь ласка? Минулої сесії в квітні парламентська асамблея власне уже прийняла резолюцію про цей воєнний злочин. І, до речі, тоді якраз визнали, що це має ознаки геноциду.
Але додатково ми вважаємо, що потрібно дослідити участь Білорусі. І зазвичай комітет, який готує резолюцію, це міграційний комітет, він через певний час робить так званий follow-up, тобто перевірку, ну щось змінилось на краще, на гірше. І, власне, я думаю, що в такому контексті має бути досліджена роль Білорусі і невизнаного президента Лукашенка, і що світ, яку реакцію має світ якраз діяти проти того, що Білорусь в цьому замішана. Ну і, звичайно, я думаю, що це і питання Міжнародного кримінального суду, тому що ордери на арешт Путіна, Львова, Білової є. Це саме по складу злочину, якраз по викраденню дітей, странню їхньої ідентичності. Ну, очевидно, що можуть прокурори зайнятися і роллю Білорусі в цьому процесі. Угу. Якщо на початку нашої розмови я вас спитав про нерозуміння, яке існує, і ви стверджувально відповіли, скажіть, будь ласка, чи відзначаєте ви особисто, як членкиня, представниця України, зростання підтримки України, розуміння України? Ну, скажімо так, зростання, вірніше, підтримка України, вона зараз на піку. І зрозуміло, що якраз Рада Європи – це та організація, яка ну, максимально доклалась. Чому? Тому що, власне, це єдина міжнародна організація, яка вигнала Росію. Ще в березні минулого року Росія була 47-м членом Ради Європи. А ось такі організації, як ОБСЄ, ну тут багато питань. І, власне, я буду брати участь уже в засіданні парламентської асамблеї ОБСЄ на початку липня цього року в Канаді, і де я сподіваюся, достатня там підтримка і розуміння України приведуть до того, що ми змінимо правила, регламент асамблеї і зможемо відсторонювати російську і білоруську делегації. Бо, наприклад, у Відень вони приїхали і мололи всю ту пропаганду, одягали її на вуха делегатам з інших країн. Тому ну, це абсолютно ненормальна ситуація. Пані Євгенія, я вам дуже дякую за вашу роботу, за те, що вже зроблено, за те, що ще буде зроблено. Це дуже важко, але надважливо. Це Євгенія Кравчук, народна депутатка, голова комітету парламентської асамблеї Ради Європи з питань культури, освіти, науки, спорту і медіа. Була в нас на зв'язку. Дякую.